Мої вітання, шановні! Ви на каналі Автозвук.ua і сьогодні у нас на огляді буде дуже компактний і дуже цікавий автомобільний компресор від Park City. Зазвичай до компактних компресорів є певна недовіра, адже навіть наші чисельні тести подібних пристроїв показують, що дані пристрої, компресори такої конструкції дуже часто мають маленьку потужність і неспроможні накачати навіть там якесь середнє колесо з нуля, тобто коли колесо повністю спущене і стоїть на ободі. Але ось ця модель досить цікава, він має вже збільшену потужність і тому є шанс, що в цьому сезоні, в цьому році виробники автомобільних компресорів трішки попрацювали над конструкцією своїх виробів і зробили щось цікаве, потужне і компактне. При цьому хочу зауважити, що є така думка, що саме поршневі компресори, тобто ось такі великі, старої класичної конструкції, завжди мають більшу потужність і спроможні там за певний час накачати там декілька коліс. Але от з власного досвіду хочу сказати, що нещодавно мені трапилася ситуація, коли потрібно було накачати два колеса підряд, приблизно з інтервалом 10 хвилин, і маючи саме поршневий великий компресор, я не зміг цього зробити. Одне колесо накачалось, а з іншим виникли проблеми. Тому на сьогоднішній день, я думаю, головну роль відіграє не конструкція компресора, а безпосередньо якість і технології, які виробник вклав в конкретну модель. Тому давайте розбиратись і дивитись, що може саме цей компресор. В першу чергу, саме ця модель підкупає своїм зовнішнім виглядом, невеликими габаритами, маленькою вагою і сучасним дизайном. Компресор виконано з дуже якісного пластику, по периметру є металева вставка з перфорацією для кращої вентиляції. І увага, дану модель обладнано величезним дисплеєм з сенсорним керуванням. Тобто це вже новий рівень, новий щабель для автомобільних компресорів. Всі роз'єми компресора розташовані в одному місці з однієї сторони на торці. Тут у нас кнопка вімкнення-вимкнення, великий LED-ліхтар і також роз'єми для під'єднання компресора до різних мереж. Знизу в нас є спеціальний холдер для повітряного шланга. І шланг тут, до речі, досить довгий, як для компресорів такої конструкції. При цьому пристрій має дуже високий клас пилевологозахисту IP65. Тобто він майже герметичний і згідно цього класу пилевологозахисту компресор можна залишити під дощем або навіть розлити на нього воду, і йому нічого не станеться. Хоча як це корелюється з ось цією перфорацією на торцях, до кінця не зрозуміло. Можливо, це все ж таки просто декоративна накладочка і ніякої вентиляції тут немає. Окрім того, що це компресор, це ще й павербанк з батареєю на 2600 мА. Тобто від нього можна заряджати портативні пристрої. Зараз я під'єдную роз'єм USB і в нас вже засвітився відповідний індикатор. Далі просто під'єднуємо інший кінець до смартфона і спокійно собі заряджаємо наш гаджет. В принципі, здається, нічого особливого, але в якому ще компресорі ви бачили щось подібне. Окрім цього, як і у всіх сучасних пристроїв, тут присутнє саме сенсорне керування. Є 5 сенсорних кнопок. Перша вмикає світлодіодний ліхтар, він у нас багаторежимний, є постійне світло і 2 аварійних маячка. Червоний маячок і білий маячок. Це в нас кнопка вимкнення компресора. Тут ми можемо обрати необхідний тиск і далі в нас йдуть налаштування. Ось таким коротким натисканням ми обираємо, що ми будемо накачувати, колеса автомобіля, мотоцикла, там двоколісні будь-які там засоби, м'ячі, будь ласка, тобто будь-який пристрій, будь-який аксесуар можна накачати. І також затисканням цієї кнопки ми перемикаємо одиниці вимірювання тиску. В принципі, обираємо бари, бар – це технічна атмосфера, і одна атмосфера дорівнює 0,98 бар. Тому, в принципі, можемо спокійно використовувати бари як стандартну одиницю вимірювання тиску для накачування шин нашого авто. Вбудований акумулятор тут потрібен не тільки для заряджання портативних пристроїв, він також може живити безпосередньо сам компресор. Тобто для того, щоб накачати колесо або якісь там надувні меблі чи, наприклад, колеса вашого велосипеда, вам не потрібно під'єднувати пристрій до якоїсь мережі, там 220 вольт або до прикурювача автомобіля. Достатньо просто зарядити акумулятор. І в цьому була
проблема багатьох аналогічних пристроїв, які ми тестували в минулому сезоні. Зазвичай або не вистачало потужності для того, щоб накачати колеса автомобіля, або просто вбудований акумулятор розряджався швидше, ніж компресор встигав накачати колесо. Тому зараз ми протестуємо цей виріб і подивимось, чи спроможний цей пристрій від вбудованого акумулятора накачати колесо автомобіля діаметром 19 дюймів. На наше здивування, цей малюк не тільки зміг накачати велетенське колесо, а й впорався з задачею менше, ніж за 5 хвилин, що ставить його по потужності і продуктивності на один щабель з поршневими великими моделями. При цьому акумулятор втратив всього-навсього 25% заряду. Тобто, в принципі, в теорії ось цього компресора з повним зарядом має вистачити на 4/19 колеса. І тут виникає інше питання. А що робити, якщо акумулятор розряди, а ви, наприклад, не встигли накачати свої колеса. В цій ситуації немає нічого страшного, адже наш пристрій не тільки функціональний, а ще й універсальний. Він може заряджатись від роз'єму Type-C, і також, коли в нас не вистачає заряду, ми можемо просто під'єднати компресор, як будь-який стандартний автомобільний компресор, до прикурювача автомобіля. І спокійно собі качати колеса, скільки нам заманеться. Єдине, що після накачування кожного колеса пристрій має перепочити 5-10 хвилин. Відповідно, наразі ні до продуктивності, ні до функціональності, ні до універсальності застосування цього пристрою в нас не виникає жодних зауважень. Все працює ідеально і так, як каже інструкція. Що мене особисто дивує. Зазвичай виробники збільшують і перевищують характеристики своїх пристроїв. А тут, в принципі, все нормально і так, як має бути. Тому давайте подивимось, що в нас з комплектацією. А з комплектацією в нас все також просто чудово. В комплекті є сумка для транспортування і зберігання самого компресора, і вона дуже класної якості. Також тут є дріт USB на USB Type-C, адаптер для накачування матраців і різних там надувних іграшок, запасний запобіжник, який встановлюється в роз'єм прикурювача, адаптер для накачування шин велосипедів і також голка для накачування м'ячів. Ну і безпосередньо ось цей дріт для живлення від бортової мережі автомобіля. Відповідно і до комплектації також не виникає ніяких зауважень. І в результаті що ми маємо? Сучасний – сучасний, функціональний – функціональний, продуктивний – продуктивний і до того ще й має класну комплектацію. Що ще потрібно? Да, в принципі, нічого. Бери да користуйся. Реально крута річ, яка дійсно відповідає всім заявленим характеристикам. Хочеш – качай колеса в автомобілі, хочеш – бери на відпочинок, качай матраси, м'ячі тощо. Тобто застосувань цьому пристрою може бути маса. І при цьому він дуже легкий і компактний, і спокійно може там поміститись будь-де в автомобілі – в бардачку чи в багажнику. Тому, як на мене, ось ця річ однозначно заслуговує уваги, і якщо ви шукаєте собі або на подарунок класний компресор, я однозначно радив би розглянути цю модель. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!